Параграф 6. Середньовічне європейське суспільство. ФЕОДАЛІЗМ Наприкінці VII століття, на початку VIII, у середньовічній Європі завершилося об'єднання багатих та знатних людей варварського і римського суспільств. Саме вони стали основою для формування панівної верстви, на яку спиралася королівська влада. Найбільш яскраво це проявилося західно західнофранкському королівстві, майбутній Франції. Столицею нової держави стало місто Париж. Влада останніх каролінгів утрималася тут найдовше до кінця X століття. Проте вона поступово слабшала, і королі втрачали контроль над своїми володіннями. Прискорила цей процес зовнішня небезпека. Від кінця восьмого століття країни Європи зазнавали нападів норманів, які на кораблях перетинали море та грабували прибережні країни. До цього додалися спустошливі набіги арабів та угорців. Представники місцевої влади зобов'язували великих землевласників у разі небезпеки з'являтися зі своїми загонами для відбиття нападів. Водночас дрібні землевласники самі шукали порятунку від набігів і переходили під захист сильних покровителів, сеньорів людей, які за наданням ім захисту мали служити своєму покровителю, прибуваючи озброєними на його вимогу в будь-який час, називали васалами. Щоб мати у своєму розпорядженні загін важко озброєних вершників, рицарів, землевласник міг частину своєї землі роздати воїнам за службу. Вони у свою чергу могли передати її за службу своїм васалам. Це започаткувало нову систему відносин між сіньорами і васалами феодалізм. Ця система нагадувала драбину або піраміду. На її вершині був король, який вважався васалом Бога. Деякі королі були васалами папи римського. Історики називають такий порядок феодальною драбиною. Коли напади норманів почастішали, Карл II Лисий, у 847 році зобов'язав кожну вільну людину обрати собі сіньора. Права сеньора над своїми васалами прирівнювалися до влади короля над своїми підданими. А ще через 30 років було визнано спадковість бенефіців і графських титулів. Тепер бенефіції перетворилися на спадкові володіння, феоди, а їхніх володарів почали називати феодалами. Кожен феодал мав велику владу. А останні каролінги не мали ані авторитету серед феодалів, ані війська для боротьби проти зовнішньої небезпеки. Поступово почали утворюватися графства, що нагадували маленькі королівства. Настав час феодальної роздробленості. Король уже був лише першим серед рівних. Поступово такий лад поширився на інші країни Західної та Центральної Європи. У середні віки поняття феодал і феодальне суспільство не використовувалися. Їх почали вживати лише в XVII-18 столітті. Спочатку вони мали лайливий зміст та позначали відсталий суспільний лад і тих людей, що його захищали. В історичній науці ці слова знайшли застосування ще пізніше та набули широкого вжитку. Три стани середньовічного суспільства. Протягом 10 13 століття у Західній Європі остаточно сформувалися основні стани середньовічного суспільства. Найбільшого поширення в цей час набула теорія про поділ суспільства на три стани: тих, що моляться, священники, ченці, тих, що воюють світські феодали, і тих, що працюють селяни, ремісники та інші. Соціальний статус другого та третього станів успадковувався від батька до сина. Кожен стан мав свої права і обов'язки та був необхідним для інших. Вони не могли існувати один без одного. Так, духовенство піклувалося про душі, рицарі захищали країну, а селяни всі годували. Запропонована система поділу суспільства була досить спрощеною і не відповідала реальному життю. Насправді, в межах кожного з трьох станів існували більш дрібні групи, які також мали свої права, привілеї та обов'язки. Духовенство перше найпочесніше місце в середньовічному суспільстві Європи посідало духовенство. Його основним обов'язком було здійснення богослужінь і церковних таєнств, хрещення, вінчання, сповіді, причастя тощо. Духовенство поділялося на біле священики та ті, хто їм допомагав у богослужінні і чорне ченці. Ченцям заборонялося одружуватися, а на латинське західне біле духовенство ця заборона поширилася в XI столітті. Перший стан був єдиним, який поповнювався вихідцями з інших двох. Священниками і ченцями могли стати як молодші сини феодалів, яких віддавали до монастирів, щоб вони не претендували на спадок, так і селянські діти. По святу священники здійснював єпископ, а місцевий феодал надавав священнику титул, гарантований прибуток. Титулом у середньовічній Європі найчастіше був земельний наділ. Унаслідок існування системи титулів духовенство дуже залежало від світської нецерковної знаті. Священники жили серед віруючих у містах, містечках та селах, а ченці у монастирях. Вважалося, що ченці здійснюють більший духовний подвиг, і тому їхні молитви краще доходять до Бога. Засновниками монастирів виступали королі і світська знать. Вони наділяли монастирі землею і за це привласнювали собі право призначати старших надченцями абатів. Часто це здійснювалося за виногороду. Духовенство вмовляло віруючих заповідати або дарувати церквам і монастирям майно і землі для спасіння своєї душі. Тому в середньовічній Європі монастирям належали великі земільні наділи. Серед духовенства було багато людей, що мали добру для свого часу освіту. Майже всі вчені і мислителі середньовіччя, а також значна частина письменників, поетів, художників, музикантів, належали до духовенства. Середньовічне суспільство Росії України також поділялося на три стани на чолі з Великим князем Київським. Ці стани були численними, відносно замкненими суспільними групами зі своїми правами і обов'язками. Феодали, замки. Світські феодали становили 2 5 населення та посідали панівне становище в суспільстві. Між кожним сеньором і його васалом існувала своєрідна усна угода. Васал зобов'язувався віддано служити господарю, а той, у свою чергу, обіцяв васалу підтримку і захист. Цей договір укладався при свідках і вважався непорушним. Феодальну драбину очолював король. Його прямими васалами найчастіше були герцоги. Васалами герцогів маркізи, васалами маркізів графи, далі барони і рицарі. Хоча вважалося, що король є сеньором для всіх, проте у Франції існували правило: васал мого васала не мій васал. Тобто король не мав втручатися у відносини між герцогами, маркізами та іншими. У 9-11 століттях напади арабів, угорців, норманів привели до появи в Європі нового виду оборонних споруд замків. Замок був одночасно і фортецею, і помешканням Феодала. Замок будували переважно на пагорбі, оточений ровом із водою, високими стінами і вежами в декілька рядів. Він був досить надійним укриттям. Над усіма будівлями замку височіла головна вежа Донжон, призначена для оборони. Її підвали пристосовували для зберігання продуктів. Також там часто викопували криницю або влаштовували в'язниці. На верхніх поверхах розміщувалися кімнати Феодала та його родини і слуг. Важливим елементом вежі був потаємний хід, що дозволяв господареві в разі необхідності втекти в безпечне місце. Сама вежа могла оборонятися самостійно навіть тоді, коли інші укріплення замку захоплювали. Разом із замками в Європі розвивалося важкоозброєне рицарство. Рицар був не просто вершником, а самостійною бойовою одиницею. Спершу він одягався в кульчугу, сорочку і скріплених між собою металевих кілець. Згодом її змінили ковані лати, що захищали рицаря з ніг до голови. Крім того, воїн покривався в бою щитом, на якому було зображено герб, розпізнавальний знак його роду. І девіз стислий вислів, що пояснював зміст герба. Озброєння рицаря складалося з довгого важкого списа і меча рідше бойової сокири або палиці. Бойовий кінь вершника теж споряджався обладунками, отже, рицар на коні ставав своєрідною рухомою фортецею. Селянство та його обов'язки. Селянство було найчисленнішою верствою середньовічного суспільства. Вони перебували поза феодальною драбиною, не могли бути васалами, а вважалися підданими. Життя в середньовічній Європі було сповнене небезпеки і селянину доводилося шукати захисту могутнього сеньора. В обмін сеньор отримував право на землю селянина та примушував його відбувати повинності, панщину та оброк. Крім того, сеньор вершив суд над своїми селянами. Селянин не мав права переселятися до іншої місцевості без дозволу. Однак у середньовічній Західній Європі він усе ж таки не був безправним. Якщо селянин добре виконував повинності, сеньор не міг відмовити йому в користуванні земельною ділянкою, на якій працювали його пращари. Не всі селяни мали однакові права. Вони поділялися на особисто залежних та особисто вільних. Особисто залежних селян в середні віки називали сервами. У стародавньому світі слово серв означало раб. Головною повинністю сервів була панщина, яка інколи досягала 3-4 днів на тиждень. Крім того, вони сплачували і оброк. Власністю сеньора вважалася не тільки земля, а й майно серва. Якщо серв хотів щось продати, він мав отримати дозвіл від сеньора, заплативши певний податок. Дещо більше прав мали особисто вільні селяни. Вони, як правило, сплачували лише оброк. Такий селянин міг продати свій земельний наділ, але новий господар також мав сплачувати сеньору оброк. Господарство селянина за своїм характером було натуральним, тобто все необхідне для життя вироблялося на місці від продуктів харчування до ремісничих виробів. Гроші в селян були рідкістю, проте у 15 столітті відбулося руйнування натурального та становлення товарного господарства, коли те, що було вироблено або вирощено, йшло переважно на продаж. Жити поодинці в ті часи було складно, тому селяни в середньовічній Європи жили громадами. Громада вирішувала спільні господарські справи, щоб усі члени громади мали однакові умови для ведення господарства. Поле розбивали на ділянки з різною якістю ґрунту, і кожному селянину віддавали декілька смов землі, із яких складався його наділ: ліси, пасовища, сіножаті річки, озера перебували в спільному користуванні всієї громади. Громада допомагала бідним, удовам, сиротам, захищала тих, кого образили чужинці. Вона будувала церкви, утримувала священників, доглядала за дорогами, мостами і стежила за порядком. Найстрашнішим покаранням вважалося вигнання з громади. Таку людину позбавляли всіх прав і підтримки. У громаду об'єднувалися жителі одного або декілька сіл.